в нас. Я вас теж не можу не запитати. Більшість тих справ, які розцінюються там медіа, політиками, як така певна вендета проти попередників, зареєстровані за заявами Андрія Портнова, екс-заступника голови адміністрації президента часів Януковича, і дуже часто вам закидають певні зв'язки з паном Портновим. Ви взагалі знайомі з Портновим? Ну, ви вже пояснили, що зареєструвати, що звернутися до ДБР з заявою на якесь правопорушення, юридично викласти, в чому полягає правопорушення, може кожен. Ось Портнов активно користується цією даною законом можливістю, і активно ви відкриваєте, реєструєте провадження за його заявами. Але все-таки ви з ним особисто знайомі? Ви з цією людиною зустрічалися, бачились, вона вас консультує чи ні? Я розумію, що мова йде, в першу чергу, чи ті заяви є політичними. Я не можу відповісти на це питання, оскільки мені важко сказати, яку мету переслідує Андрій Портнов. Але він не приховує цієї мети. Ця мета – це вендета, помста за ті поневіряння, яких він зазнав в результаті дій попередньої влади, коли він змушений був тікати з країни, жити то в Росії, то в Австрії, бути в такій складній ситуації. Він описував свої тяжкі поневіряння. Ну, але все-таки ви особисто з ним якимось чином пов'язані чи ні? Для мене важливо, щоб заяви були юридично правильно, юридично грамотно складені. Всі заяви Андрія Портнова, вони є юридичними. Чи там є політична складова? Ну, напевно, потрібно це в нього з'ясовувати. Якщо він говорить таку позицію, ну, можливо, вона має і там право на існування і на життя. Для мене важливо, що відсутній вплив на слідчих, і такого впливу не може бути. Найважливіше для слідчого Державного бюро розслідувань, найважливіше для мене, щоб розслідування було не політичне. Щоб ми під час розслідування встановили всі фактичні обставини. І я запевняю, що в розслідуваннях, які проводяться слідчими за заявами Портнова, немає жодної політики. І важливе питання, чи знайомий я з Андрієм Портновим? Не знайомий. Чи консультує він мене? Не консультує. В мене достатній фаховий рівень для того, щоб я створював і керував і здійснював керував організацію, яка називається Державне бюро розслідувань.